Емоції, жести, мимоволі. Зустріч у нормандському форматі, принаймні зовні, минула без гучних скандалів. Та фізіогномісти, психологи, знавці протокольних тонкощів запевняють, не все так, як здається на перший погляд. І не стомлюються аналізувати жести, міміку та погляди, які промайнули між лідерами 4 країн. Наша Наталя Нагорна віддивилася все відео разом зі спеціалістами і що побачила, готова поділитися знанням просто тепер. Аби зрозуміти, про що насправді домовилася нормандська четвірка, світ спостерігає за дрібницями. Як заходили, як здоровкалися, в що були вдягнуті, як пили воду та сіпали ніжками, як жартували та нервували. У Франції так добре знають дипломатичний протокол. Будь-які відхилення чи реверанси в той чи інший бік помітні відразу. Ось пані Меркель під'їжджає під самі сходи. Путін і Зеленський йдуть повз почесну варту. Тепер знавці політичного етикету сперечаються, чому французи обрали саме таку логістику. Тут ми не розуміємо, чи фрау Меркель, натякнувши на те, що вона вже не спроможна пройтися, чи Путіна і Зеленського, натякаючи на те, що фрау Меркель приїхала автівкою, а виїдуть своїми ногами. Можливо, у пані Меркель були якісь вимоги до короткого шляху? Можливо, так, да. Можливо, з якихось медичних міркувань. Макрон тисне руки й обіймає. Якщо я з тобою спілкуюся неформально, я можу прикоснутися до тебе, і це буде легке касання, воно ні до чого не призводить. Але якщо я намагаюся тебе контролювати, тоді я буду діяти як Макрон. Я буду йти на захват локтя, тримати міцно, підштовхувати під спину, направляти, куди треба йти. Початок спільних переговорів. Стіл, 4 стільці і 4 однакові блакитні теки. Зеленський шукає своє місце. Колеги допомагають. А потім Макрон, а далі й Путін пропонують зробити фото. Половині делегації це незручно. Чому протокольна служба Макрона розсадила гостей таким чином, що розвертатися необхідно було Меркель і Зеленському? І ще одна деталь. На місці українського президента з'являється папка. І він одразу куприсається в ній, не дочекавшись, коли підуть репортери. Дипломати пояснюються, тека – не порушення міжнародних правил поведінки, але краще було зачекати, бодай, хвилину. Темно-бордова папка – це папки спеціальні для них, верніше, в них кладуться матеріали для президентів, матеріали для переговорів. Спільну прес-конференцію 4 президентів ми покадрово віддивляємося з фізіогномістом Олександром Івановим. У хороших переговорщиків, у них ми можемо відслежувати тільки глазодвигательні реакції. Відразу помітно – президенти в центрі врівноваження. По флангах хвилюються. Зеленський кілька разів відсьорбує зі склянки. Путін постійно тупцяє ногою. Зустріч стресова і для Путіна, і для Зеленського. Психолог помічає, Зеленський не зміг приховати емоцію під час виступу Путіна. Отвращення. Що він тут явно спитав емоцію отвращення. У той час, як президент Росії ненав'язливо хамить Меркель та Макрону. І він, і канцлер ФРГ уділяють так багато уваги цьому питанню, який якби не входить в прямі круги обов'язки. Путін на політичному язикі протокольному об'яснив, що, ребята, це наша територія, ми вас не просили туди залазити. І Макрон політичний натяк зрозумів. Він відкинувся, у нього пропала улыбка. Потім опять вона вернулась, дежурна улыбка. Це була неприємна для нього інформація. Але на думку психологів, європейські лідери все одно задоволені. Вони посміхалися, в них була дуже висока ступінь синхронності жестів. Наталя Нагорна, Вікторія Балан та Олександр Шиян. Спецкор 2+2.